Вітаю! Сьогодні 1 листопада і це мій корисний сніданок. На сніданок будемо готувати салат. Салат з редьки чорний і м'ясо потрібно нам. А ще буде потрібна морква. Я беру ось такі дві морквинки малинового кольору. Ось це звичайний колір. Фіолетову не буду брати, вона дуже гарна, але ж колір змінює. Це жовта морква і це біла морква. Так, вони різні. Так. А потрібно ще, що нам там стукає? Так, я їх вимкну, мабуть вони зварились, яйця. Нам потрібно будуть жовтки. І ще потрібно буде картопля. Я її відварила. Пастернак сьогодні не потрібен. Ну, зараз не потрібен. Так. Картопельки, ну, думаю, ось стільки хватить. Вистачить. Цибуля і перець. Готую. Картоплю я вже почистила. Потрібно, щоб вона охолола. Я ще взяла пів червоного перцю, пів жовтого. І хочу сказати, це морква все ж жовта, а не біле. А це жовто-гаряче. А є дійсно ще біле. Так. Ой. Цибулю ріжемо і смажимо. І також разом з цибулею смажимо моркву. А це потрібно подрібнити. Морку спробувала порізати соломкою. Ну, ось так вийшло. Додаємо до цибулі. Цибуля трошки вже підсмажилась. І головне не пересмажити. Так. Дійсно потрібно, щоб морква була не пересмажена. Можна, щоб вона сировата була. Так. Ще ось 2 хвилинки потримаю і все. А тим часом я ріжу рідьку, але ж дивіться, тонесенько. Саме головне, щоб порізати. Так. Порізати, а не потерти. Так. І у мене м'ясо. М'ясо ось таке. Це качка. Ну, гарне м'ясо. Теж потрібно порізати соломкою. Салат майже готов. Але ж я хочу нагадати. Сьогодні я їла 17 ягідок ялівцю. І знов п'ю топлене масло. Мабуть, 5 днів я не вживала. Так, засумувала за ним. Хоча мені не подобається ковтати його, але ж я ковтаю. Добре. Навіщо масло? Це дуже корисно. Беремо перець і м'ясо. Я майже все порізала соломкою. Ну, як вийшло. Картоплі з соломкою не дуже вийшло. Але ж на смак, мабуть, це не буде впливати. Так, морква і що там? Морква і цибуля. Так. Дивлюсь, що червоний, думала, перець. Ну, який ж перець? Якщо перець сирий сюди йде. Так. І головна складова редька. Так. Це ми все перемішаємо зараз і зробимо заправку. Майонез потрібен, але ж майонез у нас буде такий. Жовтки варені, сіль. Додаю олію. Знов придбала розторопшу. Так. Я робила майонез з
цієї олії дуже сподобався. Ну, це не майонез, це такий... Така заправка. Але ж я майонез справжній, з сирих яєць робила і ось цієї чудової олії. Всі знають, що розторопше це корисне. Так. І потрібна гарчиця, звичайна. Звичайної у мене немає. Я придбала таку якусь гірчицю. Тут і зернята ціленькі гірчити. І смак солодкий, солодкуватий. Бо пишуть, що з сиропу агави. Так що ось таке придбала. Ось. Воно не гостре, тому я ось так десертну ложку додала. Ну, потрібно перемішати. Салат будемо куштувати. Я думаю, що трошки мало, замало м'яса. Я думала, що багато залишилось качки. Ну, хтось її їв. Не хотів, але ж їв. Так, шуткую. Як можна качку не хотіти їсти? Так. Заправку додаю тільки собі. Так. Якщо комусь не сподобається, потрібно буде придбати майонез. Так. Ну що? Я вже буду куштувати, 2 хвилинки не буду приділяти уваги, бо я вже тут чогось насмакувалась. Так. Ну так, було потрібно ж покуштувати моркву різного кольору, тому я вже буду одразу їсти. Салат незвичайний. Так. Але ж який смачний. Смачно. Дуже. Чуєте як? Перець хрумтить. Редька. Добре. Смачного вам і мені. Буду їсти. Бо дуже смачно. Дуже сподобався салат. Дуже. М'яса достатньо. І після смак в роті дуже приємний. Я не знаю від чого. Чи від морковки такої, що не дуже пересмажили, чи від гірчиці. Ну, не знаю. Чи м'ясо качки. Але ж дуже сподобався. Потрібно пригостити когось, бо я знову багато зробила. Так, пригощу і потім запитаю у інших. Бо тільки я кажу, гарно, все смачно, так? І, мабуть, вже мені не... Дуже довіряють, бо в мене все смачне, я кажу. Добре, я ще хліб їла. Навіть не доїла один шматочок. Я хочу при вас покуштувати цю горчицю. Цю гірчицю. Ось. Мабуть, хто теж бачив таку. Ось так, хліб і гірчиця, і не потрібно готувати їсти. Теж дуже смачно. І кусочки, цвинки, насіннячки гірчиці попадаються. Дуже смачно. Добре. Що саме головне я хотіла сьогодні сказати?
вживайте редиску. Не редиску. Редиску і редьку. Чорну редьку. Хто боїться їсти, що потім півдня відригається. Але ріжте ось так, як я різала. Тонесенька. Соломкою. І все буде гаразд. Це вже перевірено. Ніякої відрижки не буде. Так. Це зрозуміло, так? Ви спробуєте так зробити. А ось так я зробила. Так порізала. Додала меда. І сік, який з'явиться, я вип'ю. Навіщо? Щоб не хворіти, по-перше. Друге, якщо у кого кашель, всі знають ці ліки. Але ж мало хто знає, що це і від нежиті допомагає. Особливо від гаймориту. Якщо запалення в носі таке довготривале, так, то ось це дуже допомагає. Редька витягує всю, весь непотріб, всю гідоту, так, яка там накопилася. Тому використовуйте редьку, не бійтеся, вона не гостра. Вона дуже смачна. Головне – правильно порізати. Все. Ой, а я ще хочу з цієї гірчиці. Яка смакота. Ви ж знаєте, що гірчиця дуже корисна. Там амінокислоти дуже гарні. Так. Після цього сніданку потрібно запити чаєм. Чай я заварила зелений. Додала сушену малину. Ось таку. Додала кардамон. І додала бруньки сосни. Так. І ви навіть не здогадуєтесь, який зараз запах. Вау! Дуже цікавий запах. Дуже-дуже. Тому раджу теж такі чаї заварювати, смачненькі, і насолоджуватись. Вау! Супер! Все? Сьогодні балаган? Ну, як завжди. Але ж головне, настрій гарний. Ходіть здорові, побачимось, па-па!